Місцеві правозахисні громадські організації об'єдналися у коаліцію «Захист прав людини на Донбасі». Ініціатором створення виступив представник омбудсмена в Луганській і Донецькій областях Павло Лисянський. Координатором обрали керівника гуманітарної місії «Проліска» Євгена Капліна. Огромный пласт проблем по Донбассу есть, которые, ну, для их решения требуется изменение законодательства, например, голосование определенных законопроектов, изменение их кодекса, законы. До этого мы по одной организации говорили об этих проблемах, но нам кажется, что более эффективно говорить о них от имени нескольких десятков организаций.